того часу, як Росія заслала своїх громадян розвішувати триколори у містах півдня та сходу України, спокою в українців немає. Загроза терактів зростає не лише у так званій зоні АТО, а й в тилу. За останній місяць диверсанти відчутно активізувалися. 2 листопада. Блокпост неподалік Маріуполя. Зі сторони захопленого бойовиками Новоазовська рухається старенький пиріжок. Після того, як до нього з перевіркою підійшли військові, пролунав вибух. Рядовий Микола Руснак та майор Геннадій Хитрик загинули на місці. Машину, начинену тротилом, терористи привели в дію за допомогою дистанційного пристрою. 1300 кілометрів від зони АТО. Львів. Служба безпеки Україна викрила та затримала групу, яка готувала серію терактів у Львові. За інформацією СБУ, зловмисники планували підірвати за допомогою саморобного вибухового пристрою об'єкт транспортної інфраструктури Львова. А це вже Харків, 9 листопада. Вибух прогримів у відомому своїм патріотизмом пабі «Стіна». За словами очевидців, вибуховий пристрій знаходився під барною стійкою. В СБУ встановили, диверсанти, що скоїли цей теракт, фінансувалися та керувалися спецслужбами Російської Федерації. 17 листопада їх затримали. Разом з тим, за інформацією українських спецслужб, в Криму створюють 8 тренувальних таборів для підготовки терористів. А ті табори, що знаходились на території Росії, планують перенести на підконтрольні бойовикам території Луганської та Донецької областей. СБУ і міліція закликають громадян бути пильними. Безпека – справа колективна.